Виставка «Зачароване кохання» до Міжнародного жіночого дня відкрилась у галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На відкритті побували і наші журналісти. В одній виставковій залі експонуються картини художників з усієї України. Об'єднує їх тематика весни. На картинах зображені здебільшого жінки та квіти. В першу чергу, що несуть ці картини, вони несуть енергетику, тепло, вони несуть любов до присутствуючим. І найголовніше, ні один чоловік, який підійде до будь-якої картини, не уйде без улыбки. Це я гарантую. В експозиції 36 полотен. 7 з них написав миколаївський художник Владислав Гурєв. Відрізняється, во-первых, по манері, по техніці, роботи, скажімо так, по-другому сприймається емоціонально. От кожен художник, ви прекрасно розумієте, він по-своєму унікален. Но вот что нужно сказать, у Владислава, вот у него действительно очень сильная энергетика в этих работах, такие теплые, вот вы видите, такие позитивные цвета. Хоча виставка присвячена прекрасній половині, картини не залишили байдужими ані жінок, ані чоловіків. Очень хорошие художники, хорошо поставленные натюрморти, красивая цветовая палитра, выдержанный колорит, все художники тонко чувствует цвет, блистательно. Мені подобаються квіти, тим паче скоро 8 березня, можна, дивлячись на ці квіти, підібрати, так сказати, собі подарунок своїм жінкам, які мамам і жінкам, ви зрозуміли. Виставка «Зачароване кохання» експонуватиметься в галереї Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.